В Австралії благодійники організували магазин «На ходу», що безкоштовно розвозить абсолютно новий одяг нужденним. Цю службу підтримки особливо очікують у холодний період у віддалених куточках країни. Звідки надходить новий одяг до магазину на колесах – далі в сюжеті. Це не просто автомобіль, а магазин одягу на колесах. Він привозить нові речі всім нужденним. Особливість його в тому, що за жодний товар платити не треба. Ініціатива народилася в австралійському штаті Вікторія і називається «На ходу». Дуже важливо, що в них є можливість отримати абсолютно новий одяг, вибрати його за своїм стилем, так само, якби вони прийшли до торгівельної мережі і купували за свої кошти. Ініціативу створила місцева благодійна організація, а також служба допомоги дітям і сім'ям міста Баларат, штату Вікторія. Одяг для мобільних магазинів надходить від модних брендів, які не хочуть відправляти непродані речі на звалище. Одна із зупинок мобільного магазину – місто Арарат. Я вибрала речі для себе і чоловіка. Ми дуже щасливі. Такі служби підтримки особливо потрібні у віддалених районах Австралії. Очікують, що з настанням холодів по допомогу звернеться більше людей. Думаю, в зимовий період попит буде більшим, бо купити зимові речі важче, ніж літній одяг. Вони дуже дорогі. За словами мера Арарата, важкодоступні райони, як от її місто, часом залишаються без благодійних послуг. Будь-які види послуг, що надаються на місцях, абсолютно змінюють життя людей. Але, на жаль, з доставлянням для сільських населених пунктів інколи є труднощі. Це справді дуже потужний спосіб охопити більше людей і змінити ситуацію на краще. В Арараті мешкає трохи більше, як 8 тисяч осіб.